Площа перед головним корпусом університету Шевченка заповнена націоналістами з усієї країни. 76-річчя створення Української повстанської армії в столиці відзначають традиційним маршем. Поруч «Свобода», «Нацкорпус», «Правий сектор» та інші націоналістичні організації. Перед ходою лідер «Свободи» Олег Тягнебок у своєму зверненні заявляє, балотуватися на посаду глави держави не буде. Має бути єдиний кандидат в президенти для українців від націоналістів. Ми вважаємо, що в подальшому має бути єдиний список націоналістів в парламент. Особисто я не буду висловлювати своєї кандидатури на посаду президента України. Натомість пропонують партнерам розглянути кандидатуру віце-спікера парламенту 7-го скликання Руслана Кошулинського. Треба віддати належне лідерові «Свободи» Олегу Тягнебоку, що жодні амбіції, жодні особисті якісь там бажання не можуть застелити питання єдиного кандидата для українців від націоналістів. Тому ми сьогодні виходимо з того, що забираємо будь-які свої особисті речі. Ми пропонуємо нашим товаришам, нашим побратимам з інших політичних партій, організацій, для того, щоб вони розглянули цю кандидатуру, можливості того, щоб ми висунули єдиного кандидата. Основна проблема українців – це роз'єднання. Роз'єднували всі історичні часи, тому об'єднані націоналісти і об'єднана Україна – це сильна, могутня держава, про яку ми всі мріємо. Десятитисячну колону націоналістів очолюють ветерани російсько-української війни. Ось крокують бійці легіону «Свобода». Відновлення нації – одне свят. Слава! Одне свят, яке насправді дає нам можливість відчути, що ми велика нація. Вже неподалік місця, де колись стояв пам'ятник Леніну, починають палати фаєри. Десятитисячна колона націоналістів заповнює Хрещатик. Кінцева точка ходи – Європейська площа. Початок колони вже біля сцени, а кінець далеко за Майданом Незалежності. Націоналісти пригадують, на перших маршах їх було менше сотні. Мурашки по шкірі, приємно так, тому що з кожним роком все більше і більше. І якщо раніше було трошки мало українських націоналістів, а багато було поліції, яка за це хвилювалась, може щось переживала, щоб не було якихось ексцесів, то сьогодні насправді десь захована поліція і з гарними усміхненими лицями багато українців зібралось зі всіх куточків України. Колись на нас дивились як на сектантів, коли ми віталися між собою «Слава Україні!». Тепер це стало офіційним гаслом української армії. Нас немає на телеекранах, нас малюють відсутність рейтингу, але десятки тисяч людей, які зараз за моєю спиною, демонструють інше. Завершують на Європейській площі концертом гурту «Кому вниз».